В Одесі закрито зараз трохи більше, ніж 250 класів, це 6% від загальної кількості наших класів. Школи закриваються точково, в нас є вже 3 повністю закритих заклади освіти. І частина закладів освіти закриває виключно 5 і 11 класи, в залежності від захворюваності серед дітей. Якщо хворіє 20 і більше відсотків учнів класу, заклад освіти зобов'язаний закрити цей клас на карантин. Якщо хворіє 20 і більше відсотків учнів школи, тоді закривається повністю весь навчальний заклад. Поки що в нас немає підстав для загального закриття закладів освіти, але ми будемо дуже уважно стежити за динамікою, щодня доповідатимемо про те, яка кількість класів в нас зачиняється, і якщо тенденція до такого масового збільшення в нас збережеться, то, звісно, будемо виносити на нашу місцеву комісію рішення про перехід на дистанційне навчання. Поки що школи працюють, батьки мають право початкової школи особливо, там, де є можливість залишити дітей вдома, об'єднуватись для створення дистанційного класу. В школах вже є такий досвід, є записані уроки на сайті Департаменту освіти та науки, тому, будь ласка, можна робити перехід на дистанційне навчання і точково школами. Дуже актуальне питання, яке тривожить зараз окремих батьків, у нас з'явилися діти, які за медичними показниками не можуть відвідувати школу. Тільки вчора почула в соціальних мережах запитання від мами, які відмовили в своїй школі у переведенні дитини на дистанційне навчання. У таких випадках необхідно звертатися до департаменту освіти, бо в нас вже в серпні цього року набрані дистанційні класи, але для дітей, які мають медичні показники для навчання вдома, звісно, ми до цих класів підключаємо. Тому 725-35-93, будь ласка, батьки, які мають медичний висновок про необхідність перебування дитини вдома, телефонуйте, і ми вам обов'язково допоможемо в цьому.